Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Перше Путіну стало страшно. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я українець. Я українець. Клянусь. Клянусь. Що буду все робити. Все можливе від мене. Щоб захистити Україну. Щоб зберегти Україну. Save Ukraine. Save Ukraine. Save Ukraine. А тепер робимо таке. А тепер таке робимо. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. Я люблю вас і буду молитися за всіх вас, за Україну. Я Путіна ніколи не пущу в Україну. Я вам це обіцяю особисто. Він може купити що завгодно, тільки не українське серце. Це неможливо, він через це не переступить ніколи. Я тільки хочу вас просити, щось робіть з тими політиками, тут, всюди. Щось робіть з тими селебритіс. Нехай вони більше активні будуть. Нехай вони від вашої, як то кажуть, пресу, нехай вони не розслабляються. Я дуже гостро говорила за деякі дії всіх політиків. І ви кожен маєте свою думку зараз. Чи активні вони, чи ні. Чи є ті санкції, чи немає їх. Чи все роблять для того, щоб в Україні був мир. Чи лише шукають якісь меседжі, щоб залишитися в бізнесі з Путіним, а говорити якісь гарні речі для мас-медіа. То ми таке не потерпимо, тому що нам потрібні рішучі дії. І якщо політик хоче залишитися політиком, хай він визначиться, він з Путіним чи з Україною, він за війну чи він за мир. І ми вимагаємо всі українці по всьому світу, щоб всі політики сказали, ми за мир в Україні. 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 Я чую, що ви хочете сказати за Путіна. А я вам хочу ще більше сказати. Але ми будемо співати і танцювати. Знаєте чому? Бо це є наша енергетика. Це є наш драйв. І в нас його ніхто і ніколи не забере. Я вас люблю тільки за те, що ви українці. І цим все сказано.